У Миколаєві триває демонтаж незаконно встановлених торговельних точок. Блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній зустрівся у Києві з пораненими українськими військовослужбовцями. Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві триває демонтаж незаконно встановлених торговельних точок. Сьогодні почали розбирати споруду на проспекті Центральному, неподалік зупинки 6 Слобідська. На цю споруду скарги надсилали пересічні городяни. Заважає пересуванню, йшлося в повідомленнях, розповідає директор Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Андрій Єрмолаєв. На місце виїжджала комісія з демонтажу. Якби все подивились, що ніяких документів на установку цих споруд не видавалося. Виписали нам акт на демонтаж. Ми приїхали сьогодні, займаємось демонтажем. Ось об'єкт дуже великий, будемо, мабуть, 2 дні працювати, сьогодні і завтра. Приберемо його. У незаконних споруд немає власників. На місці були орендатори. Спілкуватися з журналістами відмовились. Пару слов. Ні, звините, ми... Демонтаж відбувся під наглядом поліції. На даний момент відбувається демонтаж малої конструкції саме комунальними службами, так як вона зараз знаходиться тут незаконно, в цьому місці. Ми тут для того, щоб підтримати громадський порядок та безпеку, щоб не допустити конфліктів. За той час, скільки ми тут знаходимося, правопорушень не було, громадський порядок був підтриманий. Та нічого протизаконного не відбулося. Після завершення демонтажу власник споруди зможе забрати своє майно з штрафного майданчику, де зберігаються демонтовані конструкції. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній зустрівся у Києві з пораненими українськими військовослужбовцями, які перебувають на лікуванні у Національному військово-медичному клінічному центрі «Головний військовий клінічний госпіталь». Далі про це у сюжеті наших колег з військового телебачення. Так жертовно служити. Я вірю, що завдяки вашій жертовному такому служінню ми переможемо загалом. З перших днів цієї страшної неголошеної війни на теренах Східної України Православна Церква завжди опікувалась нашими військовими. І матеріально, і духовно ми впроваджуємо зараз капеланство, тому у мене як предстоятеля є обов'язок допомагати, відвідувати, надихати наших славних героїв, хлопців, які постраждали від цієї страшної війни і зараз потребують нашої допомоги і уваги. Не тільки фізично, але й духовно. Ми повинні їх підбадьорювати, надихати, щоб вони поверталися до нормального способу життя. І тому у нас є завдання як церкви безпосередньо опікуватися ними. Вітаю вас. Тут вам такі подарунки, молитовничок. То минулі свята, новорічні, то ми трошки, може, запізнення. Лікарі, волонтери все забезпечують. Ну, а так прийшли, це теж і для нас приємно. І саме головне, що не забувають. Знають, що війна йде і за свою батьківщину, за свої сім'ї, за свою землю. Є у хлопців є і ваші поранення, і все рівно всі настроєні вилікуватись, повернутися. Ми бажаємо наших хлопців, щоб вони в доброму здоров'ї, духовно сильними і далі продовжували нести цей такий героїчний подвиг, захищаючи свою батьківщину, захищаючи свою сім'ю, захищаючи своїх дітей, родичів. 3 місяці на лікуванні, тобто декілька тижнів. Ну так, бо то ж тривали. Термін отримання. Тривали. Проходьте стрес. Вийшов на прогулянку. Ну добре, тобі продавайте. Вітаю. На духовному фронті воюємо. А ви на... за Україну, за єдину так. Україну. Дякую. З Богом. Дякую.
Миколаївцям Анні Гонтар та Максиму Яровому призначено стипендії президента України за значні досягнення у паралімпійських і дефлімпійських видах спорту. Відповідний указ підписав президент України Петро Порошенко. Так, чемпіонка Європи 2018 року з плавання Анна Гонтар отримала стипендію у розмірі 7 тисяч гривень, а чемпіон 12-х зимових паралімпійських ігор 2018 року з лижних перегонів Максим Яровий – 15 тисяч гривень. Стипендія виплачуватиметься щомісяця протягом року. Сьогоднішня програма «Тема дня» присвячена змінам у обслуговуванні споживачів газу. Які норми споживання газу діють зараз для населення і куди звертатись людям щодо різних газових питань, розповість виконуючий обов'язки директора публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Олексій Рубський. Ведуча програми – Анета Рашевська. Телефон прямого ефіру – 76 92 33. А я на цьому з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.